Його роботи живуть по всій Україні і за її межами, навіть за океаном. Відомі кожному, хто хоч раз бував в центрі столиці, на Хрещатику, постамент, фонтан, засновники Києву і скульптура Архангела Михайла на Майдані Незалежності. Його авторству належить Україна Уранта, яка височіє над головною площею столиці. Саме вона нині стала визитівкою України воюючої. Кадри Уранти облетіли всі світові ЗМІ на початку повномасштабного вторгнення Росії. Тож знаменитий український скульптор, митець, заслужений народний художник України Анатолій Кущ сьогодні у програмі «Обличчя». Пане Анатолію, я вас вітаю. Я вас також вітаю. Дійсно, згадав я зараз про Уранту. Ми пам'ятаємо ці кадри 24 лютого, саме з неї, з Майдану, почалися кадри всіх світових ЗМІ, коли вони розповідали про початок Великої війни. І, до речі, вона стала символом нашої боротьби для іноземних громадян. Вони асоціюють. Що ви відчували, коли побачили ці кадри? Ви знаєте, я постійно був на Майдані, напротязі всіх революцій, які тільки були, підтримував активно. Мені ясна річ гріє душу те, що саме ця скульптура стала визитівкою. Але ви розумієте, мені боляче дивитись, бо на протязі з 95-го року, починаючи, 1995-го до 2000-го, йшли конкурси. І в результаті я отримав дві премії, першу і третю. Практично, щоб так виграти конкурс такого значення, в історії такого ще не було. І коли стало питання спорудження, то мені запропонували, і так наполегливо, значить, щоб я об'єднав свою першу премію з другою премією, яку отримав Олександр Комаровський, а саме з музеєм. І я так подумав про цю велику доцільність, щоб монумент був не просто скульптурна ситуація, а все-таки з музеєм, з історією великою і красивою. Ну і ясна річ, ми почали працювати. Затверджено було весь проєкт, а в нього входило, по-перше, те, що ви сказали, на храмі колона, на якій стоїть Оранда Україна, засновники Києва. І ззаду музей півколом, фасадом якого була колонада з пантеоном державотворців. А на пілонах цього, значить, фасаду мусили бути величезні рельєфи. І, на мою думку, до 300 десь особ, особистостей світового рівня. Бо коли ми за оці 300 останні років нашу історію просто розікрали всі. І ті українці в діаспорі, які теж творили культуру чужих народів, та й нашу, я вважаю, світову культуру, вони теж нібито не наші. Прийшов час збирати ці каміння. І от на цих пілонах, уяви собі, до 300 особистостей, починаючи там з Олімпія, Асклепія і так далі. Тобто з усіх наших древніх, ну і до сучасності, ну, до Чорновола і так далі. Це мусили бути військові, бо в той пантеон державотворців – це 12 особистостей, які символізують що? Княжу добу, козаччину і Грушевський, то інакше кажучи, УНР, продовженням якої ми є. І якщо нам кажуть, що ми народ бездержавницький, і дехто каже, що ми звідкілясь взялись взагалі, це, ясна річ, абсолютна брехня. І війна, яка, до речі, зараз іде, вона ж іде не за територію. У кацапів території немерено, да? Вона йде навіть не за нас, не за людей, бо людей вони хочуть винищити до коріння. Знищить. А чому? Тільки тому, що у них немає історії. Вся історія і вся державність у нас. Без нашої історії їх нема. Те, що вони себе назвали нашим ім'ям, не дає їм права, не дає їм права, значить, стати нами.
І коли вони гордо, ці буряти, кажуть, ми росіяни, мені вже смішно, розумієте? Коли народ, в якого, я не то, що там Русі не було, там слов'ян ніколи не було. А якщо і були слов'яни, Новгород і Псков, так вони ж їх вирізали. Починаючи з Івана III, потім Іван IV, а до цього їх різали. Такий великий їхній патріот, як Невський Олександр. І він хизувався тим, що самолічно відрізав носи і вуха. Ну, коротше кажучи, мені думалось, що цей пам'ятник стане дійсно державницьким. Ну, тоді, в той час, коли ми починали, я зробив, повністю розробив всі проекти, все підтверджено, все підписано, все зроблено. Але прийшов час, ми поставили оранту. Мене викликає, значить, Сан Санич і каже: Анатолій. Тодішній мер. Мер, так. Сан Санич і каже: Анатолій, я чув, що ти за мої гроші, мені подобаються його гроші, значить, втілюєш, значить, портрети своєї рідні. Ага. Я йому кажу: Сан Санич, діло образа – це справа художника. І то, з якої натури я це роблю, це моє авторське право. Малось на увазі, що ви прообразом Оранти стала ваша донька Христина. Стала донька Христина. Скажу так. Я вам прямо, вона великий патріот. Так, вона була тут в студії, так. У мене в гостях. Вона великий художник. Вона могла б спокійно зараз мешкати де завгодно, в Штатах, в Греції, в Європі. Але вона тут, і вона займається волонтеркою, і займається цим серйозно. Да, так от, кого може найбільше любити батько? Ну, та дочку. І те, що вона для мене символ України, абсолютно. Чому? Молода, красива, перспективна. От така мусить бути Україна. Тому, ясна річ, коли я дивлюся, в 2000-му вона стала, і я весь час мучусь, що от не довели до ума, не зробили державницький пам'ятник, зробили базар. І в Україні базар. Ясна річ, що я зробив засновник і все-таки зробив. І там моя Христина Анатоліївна один в один стоїть, вона працює там у мене Либіддю. Я працюю там, мені там 33 роки, я працюю хоривом. Да. Ну і мій друг Федорук. Він, значить, з чеком працює. Він великий. Хто кий тоді? Ми розібралися майже по всім. Значить, чи кий – це зібраний образ? Зібраний, в принципі. Я, чесно кажучи, дуже вірив і любив, значить, Віктора Андрійовича. Скажу прямо. Я з ним навіть і дружив. Ну і в якійсь мірі я там його зістарив. Наклеїв йому, будемо так сказати, вуса та бороду, але там він. Ви з такою теплотою розповідаєте про Оранту. Це ваш улюблений твір? Я вам скажу, твір мого життя, оце і є цей монумент. У мене дуже багато пам'ятників, так. Неймовірно. Я скажу без зайвої скромності, більше, ніж у мене пам'ятників в Україні, поза межами. Навряд чи у когось є. В цьому плані мені повезло. Мені не везе тільки в одному, що народ наш дикий. Такий цикл у мене, як «Шляхи Тараса». Це всі місця, де він тільки був. Угу. Да. Ріжуть пам'ятники, крадуть. Ви чули, щоб пам'ятник украли? І я питаю, мені дзвонять: о, така біда, така біда. Я кажу: друзі, в селі курку вкрали, і знають хто. Пам'ятник вкрасти, там 3 тонни бронзи, і не знає ніхто. Ну, не буває ж так. Не буває. І ясна річ, це страшенно мені муліє серце, мучить мене. Чому? От дивіться, вся моя творчість – це якраз історична тема, і тема, звідкіля ми пішли. Коріння. Оце пам'ятник Шевченка в Варшаві. Це Шевченка в Варшаві, так. Да. Молодий, юний. Молодий, красивий, юний. Там був. До речі, хочу сказати і підкреслити, коли його весь час зображають в кажусі з
тою папахою. Він раз в житті одяг це, бо він приїхав, це після, було вже після заслання в Пітері. Зима, холод це бачить. І йому просто накинули, посадили, сфотографували. І всі штампують його таким. Да він був денді. Він одягався суперово, починаючи з молоду, до речі. Це в Варшаві. До речі, він в Варшаві дійсно був. Він разом з Енгельгартом, коли Енгельгард їхав на службу, він поїхав через Польщу, а він служив вільно. Поїхав через Польщу. І в Варшаві зупинився. І в цей час починається повстання Костюшка. Енгельгард раз, два, на коня і вперед. А весь оцей обоз, який його супроводжував, і Тарас якраз маленький, ну, ще юний, в обозі так і лишились. І Тарас нібито бачив повністю всі оці революційні події. І Тарас в цей час взяв у Варшаві два уроки у Лямпі. Там такий художник був, знаний художник. Все діло в тому, що Енгельгард хотів мати свого, він помітив, що він там оновита дитина, свого, значить, придворного художника. Причому солідно. Це було для нього солідно і престижно. До речі, він же йому дозволив вчитись в академії, і не просто дозволив, а, мабуть, і оплачував ситуацію. Розумієте, в чому справа? Так що не так все однозначно в цьому плані. Хоча він, Тарас Григорович, люто чомусь не любив німців, а я думаю, не через Енгельгарта, хоча і тут є ситуація. А тому, що при Катерині повністю засилля німців було в академії, всюди, і всю історію оцю, от, яку виводили вони, нищачи наші документи і переписуючи історію, виводячи так звану Росію і Русь, виводячи з західного і з нормандського потоку. Хоча це абсолютна брехня, абсолютно. Якщо Рюрік і був такий, це правда. Але ж Аскольд і Дір не були Рюріковичем, чому справа, вони не були навіть норманами. Це наші князі. Ну, це... Повертаючись до Шевченка. Знаєте, є скульптори, монументалісти, які просто беруть, наприклад, фотографію і просто ліплять з фото. А тут у вас повна глибина вивчення персонажа, героя. Хотів, ми проговорили про Оранту, проговорили, що вона дійсно на початку війни стала нашим символом. Як для вас почалася повномасштабна війна? Де ви її зустріли і що робили? В Києві я зустрів. Паніки у мене ніякої не було. Чесно кажучи, я знав, що буде війна. От знав я це. Я знав це з пілюшок. Я з дитинства це знав. Бо коли я був малий, а родом по батькові, це Донеччина, це Старобешевський район, він зараз якраз під цими сволочами. Всі села, і грецькі, і українські, там були і російські, типу, будемо так казати, ну, солдатське, наприклад, поруч, таке село. Да. Німецьке, от Єленівка, це було німецьке село, з якого виселили повністю всі в Казахстан. Ну, вернувся мій майбутній Шурін, це мається на увазі моєї рідної сестри, чоловік. Вернувся він з Казахстану, вони побрались, і у мене племінники енгельси. Ну, мої енгельси теж говорили всі на українській. Української мови. Хто говорив і говорить зараз? Це міста. І чому? Та тому, що в 32-33-му витравили все, що там було. Причому села тут дуже багаті. Земля там класна. Розумієте? І зерно було море. Слобідська Україна, вона була дуже неспокійна. І там було багато рухів. Ну, починаючи з Холодного Яру, починаючи тут Золотоноша, Холодний Яр і далі. Багато було бунтів, повстань, і було ж вирішено батьком Сталіним допомогти нам в цьому плані, взяти і витравити. Хтось колись сказав... І тоді ви вже зрозуміли, що це насильно робиться для того, щоб потім ці землі... Я не знав, що буде така, що станеться отаке все. Ну, я знав тільки одне. Україна, україномовна. До речі, всі найвидатніші націоналісти, як не странно, вони ж вийшли від тіля.
ну, той же самий Чорновіл. Коротше, всі найбільш запеклі і затяті націоналісти, вони саме з тої частини нашої країни. Тому не треба розказувати нам про ті, що ми повинні там повибігати, були з квітами. Пам'ятаєте, вони ж думали, що будуть так радо чекати. В містах може частина цього люмпену дійсно. Да і зараз я жертвою пропаганди. Ми назвемо цих людей так дійсно, тому що вони просто стали жертвами. Діло в тому, що не сталося інакше кажучи. Ми, коли проголосили незалежність, мало уваги звернули на ці регіони. Бо треба було потреба. Це ж всі знали про цей момент тяжкий в містах. І за вся ця от країна, яка зараз, оце от Орда, що зараз тут десь на сході у нас присутня, вона з самого своїх початків брехлива. І слова правди нема. Ну і прямо скажу, я з дитинства, коли от я побачив, значить, оці от моменти, питаю у баби своєї: баба, а що це таке? У нас от хлів, він розкритий, хата покрита, хлів ні. Вона каже: ти знаєш, оце нас спасло. Бо хліб був критий, значить, соломою пшеничною і житньою, ну, кулями. Угу. Вони їх з'їли за рік. Потихеньку варили, їли. І це зрятувало сім'ю. А батько був дуже мудрий. Він в Юзівку втік малим і на ФЗО. Тоді можна було, документів вже не було, ні у кого, нічого. Ну, і він ФЗО. І влаштувався там, вчився. Ну, і рік він там провчився, оце якраз оцей голодний рік. А ФЗО годували хоч трошки. І він назбирав, значить, крошок, назбирав оцих, значить, кусенів хліба, збирав. І потім оцю сумочку виміняв на буханець. Привіз буханець до хати. Ну, і кому дати? А уявіть, рік не бачити хліба, і тут хліб. Кому? Да батькові. Ну, от, значить, відрізали і Гаврилу Олександровичу, він два рази укусив, і все. І на тому закінчився. Заворот кишок і нема людини. Бо я розумію, що дуже хотілося укусити той хліб. Ну, аби ж були нормальні навкруги, ну, повага до батька. Я розумію, розвели б, кашку зробили, розумієте, жив би. Ну, коротше, да. Так, да. Страшні речі, дійсно. Страшні. От я от показую тебе, це якраз я працюю над пам'ятником Голодомору в Чикаго. Стоїть пам'ятник, їм дуже подобається. Вони вважають, що один із кращих на цю тему пам'ятників. Уявіть собі, 8 мільйонів, це так скромно, да? Тяжкою, неймовірною смертю вмирають від голоду. Коли люди їли своїх дітей, цей жах, уяви собі, неможливо. Знаєте, легко потилуються там фашисти, да, не фашисти, потилуються, стрільного нема. Це сволочі теж, величезні сволочі. Но голодом убивати людей, це взагалі, це кати. Це неймовірно, дійсно. Це неймовірно, просто неймовірно. Ви знаєте, все діло в тому, що до того, як Петро, значить, перший назвав свою країну, значить, Московію, так звану, назвав Російською імперією. А ви знаєте, як на картах, як вона називалася? Велика Тартарія. Вся карта. І написано «Велика Тартарія». І ті карти збереглись. Тобто до якої там Росії, при чому тут це? І от війна, ми маємо цю війну, я знав, що вона буде. От відчував всіми фібрами своєї душі. Чому? 300 років ми весь час боремося. І що цікаво, ми перемагаємо і зупиняємося, не добиваючи гадину. Вона знову повстає, знову приходить. І у нас знаходиться багато, як казав Тарас Григорович, перевертнів, сволочей, які допомагають оцю нашу матір, Україну, катувати. І починає, приходять знову вони. Ми між собою перегриземось і підпадаємо під когось. Ну, в даному випадку під. Є надія, що цього разу так не станеться. І вже цю гідру у нас виходу нема. Доб'ємо, бо немає виходу, да. Ситуація така. Зараз війна йде, я ще раз кажу, не за територію. За історію, так, дійсно. Але і за виживання. У них нема виходу. Поки ми є, їх нема.
Або вони нас, як сказав Путін, винищать до корня, щоб не було взагалі нічого тут такого. Да. Або їм треба щось думати. Вони повинні розвалитися. Я знаю, що вони розваляться. Коли? Ну, питання. Але думаю, що розваляться обов'язково. Хотілося б скоріше, щоб це ви знаєте, сталося. Коли ви, Христина, ви кажете, була тут. Так от, що цікаво. Вона мала була, і от з 8 років вона вчила по віршику, і ми ходили до Тараса Григоровича. Вона йому читала вірші. Я казав доці, я не доживу. Ну, надію, що ти доживеш, коли це діло рухне, і Україна повстане. Слава тобі, Господи, при моєму житті вона повстала. Ну, коли вона повстала, і повстала без болі, без крові, без нічого, чомусь вдруг всі сказали, що от вона народилась просто отак і нічого. Забули, що 300 років, скільки народу, скільки людей, найкращих людей, лягло саме за оцей момент переходу. Перейшли легко, перейшли з переляку, бо комуняки проголосували, бо побоялись. Аби вони не проголосували, може, і зараз би тягнулося все це діло, і варилося. Але зараз або ми, або вони. Ви зараз про комуністів згадали. Хотів спитати, як ви до декомунізації відноситесь, зокрема, пам'ятників деяких? Дуже, дуже добре. Угу. От, наприклад, позавчора я їздив в Лубни. Там стоїть мій пам'ятник «Тисячоліття Лубе». Скажу таку штуку. За свою історію ні одного пам'ятника письмово підтверджено, тобто інакше кажучи, я не робив. Для того, щоб зробити пам'ятник при комуняках, треба, щоб було рішення ЦК партії, а потім рішення Верховної Ради. І тоді тільки пам'ятник є пам'ятник. Я все своє життя робив декоративну скульптуру паркову. Потім я з'єднував деталі, получався пам'ятник. Розумієте, в чому справа? От Лубнах, один з таких стоїть. Що я роблю? Тисячоліття Лубен. То, що касається зображення ідеології, тоді займалося, як мінімум, обов'язково третій секретар партійний району чи області і так далі, вони повинні були затвердити. Інакше поставити цензура. Це не можна було. І там у мене вона складається пам'ятник із двох частей. Сидить, значить, воїн. Все діло в тому, що всі порубіжні, будемо так казати, міста, типу Лубни, закладені були при Володимирі. І разом з мійовими оцими валами, і закладені оці міста. І сидить воїн, у нього картуш такий. Тут малий, значить, юнак стоїть. Він його так от. А тут щит, він прикрив його щитом. Ну і юнак показує, питає, що там. А на картуші написано, від кіля є, пішла земля руська. І він показує, от від сіля вона пішла. Ми є руси, не вони. Ми русини, а вони руські. Вони наші. Різні речі. Тут варто... Це різні. Так, вони під нами, бо вони були дійсно завойовані. Все діло в тому, що Русь – це ж неймовірна територія. Ну, візьміть, я вже не кажу, ну, навіть при Святославі, те, що ми дійшли до на Байкалі воювали. Ми воювали з мусульманами там на Байкалі. Я вже не кажу, територія, неймовірна ж. Неймовірно велика, і величезна. Головне, що зовсім не їхня, як та вони це роблять. Ні, а... ви розумієте, в чому справа? Коли ми кажемо Рим, і всі зразу уявляють територію неймовірно велику. Ну, це не Рим, виявляється. Рим – це от така от… Це зовсім все інше. Це сам Рим. Колонії вони це сам Рим, а це все колонії. Вони не так були громадянами Риму. Римляни – оце громадяни. Ну, всі виводять, що таке Україна, або, як Тарас каже, вкраїна. Бачите, у нього Україна, вкраїна. Чому? Я теж весь час от голову собі сушив. Кацапи мені розказують, це погранична зона. Я кажу, на якій це мові? Украя у нас на українській нема такого, нема обороту. Біля краю тоді було б. Да? У нас є інше поняття. Країна у нас – це держава, це земля. Да? Вкраїна – це виокремлена держава, виокремлена земля. Вкраїн було у нас, Україн.
більше як 10. От кожна мала Червона Русь, Біла Русь, Київська Русь і так далі. І вони вважали, і вони пишуть, Україна. Ви Україна? Галицька там Україна, Київська Україна. От чому справа. Виокремлена. Ми любимо свою землю. Для нас вона найважливіша. Чесно кажучи, коли була виставка у мене велика, «Колос вороже», це стара віра ще дохристиянська. Виставка була, звісно, забойна. І приїхав, значить, один із кацапів, який, значить, ну, такий крайній їх націоналіст. Ну і за мене чарку піднімає. Я кажу, я вас шалено люблю, тільки на вашій території. От поки ви там сидите, я вас всіх люблю. Як тільки шаг до нас, різати будемо і вбивати. Тут така історія. Скажу прямо, аби у мене здоров'я і не такий вік, пішов би я, от пішов би. Чим, може, й допоміг би. От, до речі, це показує Новгород-Сіверський. До речі, знов-таки, ну, тисячоліття Новгород-Сіверському. Відкриття, 89-й рік, по-моєму. Там у мене 4 пам'ятники. Значить, там князь Ігор, значить, Ярославна, там у мене баян на Княжій горі, величезний стоїть. Да? Ну і оте, що показують, це концтаборам. Спочатку я не хотів робити. А потім почитав історію цих концтаборів. Цікава штука. Це якраз собор, з якого в 11 столітті виступав похід князь Ігор. І коли я прочитав, що там в Яру, там, біля нього, 20 тисяч душ, значить, закатованих німцями. Раз. А потім, після звільнення так званого, да, з нього роблять психушку політичних. І я ще, у мене питання, що страшніше, коли з тебе живого роблять ненормального і, ну, просто, і так і добивають так, щоб ти там ліг в ті ж яри. І я зробив оцю штуку. От зробив так. Я, оце стіна ззаду, оце стіна 11-го стрічя, я не мав права до неї прихилитися. Я там 1.5 метра відступив і зробив у цьому прицілі оцю криваву пляму з отими гратами, по яких йдуть. Ну, як бачимо, так, багато в них було методів нашого знищення. Ви зараз згадали про виставку. Хочу сказати, що зараз ваша нова виставка так запрацювала, от днями відкрилася. Що це за виставка, що ви, значить, представили? Ви там розумієте, в чому справа? От я, от зараз я розроблений оцей альбом. Альбом величезний. Все-таки 300 сторінок переповнених фотографіями, фотоматеріалом. У мене ще такого не було. Це неймовірно. Перший раз за моє життя. Да. Це всі ваші роботи? Не всі. Всіх робіт. Навіть чи не всі? Щоб тобто ось така товстезна книга. І тут навіть не всі ваші роботи? Далеко не всі. Далеко це було скучно. Якщо б було таких штук 5-6, може, я б і помістив всі свої. Оце мій автопортрет. До речі, такий, я стою на Майдані. Так, так, оце хорив. Оце, да, оце да, хорив дуже такий. Схоже. Да. Ну, такий я на Майдані стою. Да. Що я хочу сказати? Ага, просто от є, вибачте, що є вже цей альбом так, нашого так, так, да, головнокомандуючого, да, я Залужного. Я подарував Залужному, йому дуже сподобалось. Ви знаєте, скажу прямо, він великий митець. І великий українець. Бо військова справа – це теж велике мистецтво. Всі ж думають, що це якась, знаєш, така штука. От послав туди, хай вбивають їх. І так воювати меншими силами, з меншим озброєнням, практично напівголими. Ми почали ж з нічого. І все-таки зупинили. Хоча, мабуть, були ті запроданці, які розмінували наші кордони. Оцей момент мене, як людину, чесно кажучи, гризе. Скільки людей, скільки хлопців, найкласніших, найкращих, лягає зараз, скільки їх вертається без ніг, без рук. Ви знаєте... А досі є такі негідники, нічого, наводять. Ми з ними розберемося. Да, я до чого веду. Зараз, на мою думку, нам недоцільно руйнувати єдність. Абсолютно ні. Нам після навпаки, перемоги. Після перемоги треба розібратися. Але зараз треба все кинути
тільки на перемогу, тільки на єдність. Ну, у мене зараз виставка величезна, до речі, в Верховній Раді. Перша була виставка, там моя персоналка, значить, вона присвячена була незалежності України. Дуже гарно вона там прозвучала. А зараз величезна виставка присвячена козацтву. Да, і, ну, уявіть собі, весь двір, от у них внутрішній двір, заставлений скульптурами, дійсно таке красиво, гарно. І зверху в кулуарах теж цілий відділ на фоні прапора нашого, там, з першими депутатами, пам'ятаєте, які той прапор внесли і так далі. Значить, ряд скульптур присвячені якраз козацтву. Ну і, до речі, серед них от, там по центру стоїть бюст Богдана Хмельницького. Це той бюст, який стоїть в Рокфорді, в Штатах. Він стоїть в мерії у них, як пам'ятник. І на картуші, великий картуш, там його герб, і написано «Засновнику козацької держави України Зіновію Богдану Хмельницькому». Іначе кажучи, все, як ви помітили, все стосується або історії, або знову історії. Або творчості Тараса Шевченка. Тарас Шевченко. Це також велика частина нашої історії. Це звісно. Величезна. І ще виставка портрету ж працює. Так от, зараз виставка портрету. Чому? Ви знаєте, всі багато, я робив виставок персоналок, і ви бачили там, допустим, «Колос вороже». Це виставка була, неймовірна вона була в 9-10 році, значить, в арсеналі художньому. Виглядала, ну, знаєте, я дивився сам, ну, Ермітаж, красота, красота. Ну, скульптури по 3 метри, розумієте, великі. Я хотів би зараз, вже вони там трошки доповнені, цей значить, сегмент цих робіт, хотів би знову виставити, ну виставити нема де, навіть, ви розумієте? Ну зараз, мабуть, небезпечно, все ж таки, ми розуміємо, що, не дай Бог, щось десь прилетить. І... Ні, ну уявіть собі, будова стоїть, прилетить і в майстерню може прилетіти, ну, правда? Ну може і так, так. Да. Куди завгодно може прилетіти. Але зупинять, будемо так казати, культурне життя не можна. Люди за щось б'ються. Вони ж б'ються не просто так. Вони б'ються не за хату навіть, розумієте? Вони б'ються якраз за себе, за історію, за те коріння, з якого вони вийшли, і за тих дітей, які ці коріння мусять все-таки знати. Я вернусь до чого. І от уявіть собі, от зробив виставку, да? Це ж не значить, що зігнати народ як стадо. Можуть ходити потроху, нема питань. І подивитись. Я вернуся ще раз хвилинку буквально, вибачте, що я перескакую, ну от просто зараз думка така прийшла. От дивіться, ті сволочі, які прийшли в 18-му році в Пітері до влади, да? От Ленін з усіма своїми прихлібателями. Першим ділом, перший у них, один з перших указів, це монументальна пропаганда. Абсолютно. Вони позносили трошки царські пам'ятники і стали ставити пам'ятники навіть в гіпсі, в п'яп'є-маше. Для чого? Для наочності. Підкреслювати свою ідеологію. Ідеологію. Я сказав, що оці Касап'є після 18-го року стали ставити пам'ятники всюди, де могли, оцим своїм нелюдам. Всюди. Петровському, Шмітровському, ну всім. Всім, хто тут голодомор цей влаштовував і так далі. Чому? Себе стверджували. І от уявіть, я б зробив монумент, ну, шкода, що тут, чи може є він, Майдан Незалежності, щоб показати, що це таке. І уявіть собі, от ви прийшли з дитинкою, да? А дитинка от дивиться на цей рельєф 300 душ. Вона каже, а хто це, тато? Соромно татові було б не знати. Абсолютно вірно. Правда? Дійсно. І тато б копнувся би сам, думаю, єлки-палки, а хто ж це такий? А ну дай, я йому почитаю. Почитав трошки, розказую. А дитинка дивиться і, о, яка культурна громада ця Україна. А зараз підіть на Майдан, спитайте, кого вони знають з українців великих. Ну, назвуть 5 чоловік, серед них буде футболіст Шевченко. Розумієте, в чому справа? Бо от я був, коли не так давно, це в Греції був, ну, там зустрічаю якихось
І вони починають мені мозги порошити Андрієм Шевченком. Я кажу, да я взагалі до футболу нейтральний. Мені воно якось... Ну, це мистецтво. Я його за це поважаю. Тільки у мене мозок нікуди не скручується з цього приводу. Так що, кажу, вибачайте, мене це мало цікавить. Тарас Григорович мене цікавить. І у мене Тарас Григорович, в моїй творчості, у мами на руках. Да? І в останній день, коли він приїжджав до України. Тобто всі етапи його. І життя, і uh-huh. творчості. І, як ви бачите, і молодий, і підростковий, і старий. Якщо, значить, ну, коротше кажучи, з Тарасом я живу, і я думаю, що ще до кінця ми не зрозуміли, що це. Але біда в тому, що ми з нього якийсь фетиш робимо. Це неправильно. Він людина. Любляча, страдаюча, він... Коли він каже, що я сльози лью, всі думають, о, да це він слабий. Да не слабий, він надзвичайно людина, сильна людина. Звичайно. Але... Ну, серце болить, коли він бачить, що творилось, і, а я бачу, що, що зараз твориться. От така історія. Пане Анатолію, не можу не спитати. А зараз є у вас, можливо, проєкт або вже намальований якийсь монумент на нашу перемогу? Я думаю, що ви про це думали точно. Думаю і думаю, і є. Ага. Мало того, що я мрію? Значить, все-таки я мрію довести Майдан до завершення, тобто побудувати музей. І якщо ви бачите, з лівої сторони стоять засновники Києва. До речі, якщо було б час, я вам розказав би, що це таке, бо всі думають, що це, що, що Анатолій Васильович прочитав повість «Временних літ» і так, було три брати і так далі. Да не в тому суть, там глибша історія. Ну, я не про це. І от з правої сторони мусить стати пам'ятник перемозі, який затвердить уже нашу незалежність непорушно. І вона буде дійсно стояти. От чому справа, розумієте? І саме там треба поставити цей пам'ятник. Тобто завершити оцей момент нашої незалежності. От така моя думка. А що це може бути за пам'ятник? Це людина? Ні. Ну, це композиція. Вона мусить, вона буде... По розмірах і по силуету дуже нагадують ліве крило. Але зовсім в стилі абсолютно сучасному, метафоричному. Ну, тобто, так як я мрію, там все діло в тому, я хочу вам сказати таку річ. Я взагалі не сприймаю мистецтво, в якому нема змісту. В якому нема темпераменту, в якому нема або болі, або радості. Тобто, коли оце декоративна нейтральна форма, вона може бути яка завгодно красива, розумієте? Але вона мене, чесно кажучи, як людину, надовго не затримає. Ну, Архіпенко класний. Він чудовий. Ви знаєте, я коли був в Америці, виставляв, у мене 5 виставок було великих там. І от одна виставка з останніх, зібралась там громада, все. Ну і прощальна. Значить, закінчення виставки, і от виступає один дід і каже: «Пане Кущ, ви кращий за Архіпенка». Я обалдів. Думаю, нічого собі, да? Заявка. Ну і так, діфірамби. Я беру слово і кажу: «Слухайте, панове, я дуже вдячний. Архіпенка – це Архіпенка. Я – це я. Мені цікаво, у кожного з вас, хто сидить тут і мені посміхається, є мої роботи. Ви купили їх, я вам вдячний, все нормально. У кого є Архіпенка?» І мовчання. Я кажу: «А в чому ж? Він же з вами жив тут. Да? Що, чому?» А вони починають: «Да ми стільки накупили». Я кажу: «Добре, ви стільки накупили, я бачу, бо кожну хату мене запрошують, да, і показують і так далі. Купляють у мене роботи, мене запрошують або в ресторан, або до себе в хату, показують, як вони ставлять ці речі». І показують, до речі, відкривають шафи, і там оцих робіт, живопису, графіки, ну, немерено, це правда. Я кажу: «Я все розумію, тільки ви зрозуміли цікаву ситуацію. Архіпенко жив і дуже скромно жив, щоб не сказати гірше. Але так стала ситуація, грошей не мав. Ви чекали чого?» А вони кажуть: «Ми чекали, що дід стане дешевше продавати». Розумієш? А? Цікава ситуація. Я кажу: «Ви знаєте, от у мене є така думка. Я щасливий, що у нього була жена єврейка. От була єврейка.
Після його смерті вони, євреї, Кагалою, зібрали всі його роботи, випустили альбоми, да? Зробили, розкрутили рекламу. І тепер, кажу, цікаві ви, хлопці, нема музею, солідного музею, в якому нема Архіпенка. Нема Архіпенка – це не музей. І ви могли за ті копійки мати ці, а він міг нормально жити. Ну, але ж ви знаєте, як часто це буває, що цінять лише вже це потім. Це постійно у нас. Як не странно, на Україні дуже люблять трупи. От помре, от Зарецький був, от біля мене жив, на поверх вище. Йому не давали жити, бо Алла Горська – його жінка і так далі. Я вже не хочу розповідати оці всі шестидесятники, сімдесятники, що творили з нами совєти і так далі. Так от, не давали жити. А зараз попробуйте купити картинку. Як мінімум 120 тисяч баксів. Да? Результат. А жив, голодав. На жаль, така доля багатьох така доля. Митців. Ви знаєте, я от, якщо щось дійсно емоційне, якщо зачіпляє за душу, починаються розмови. Гарно чи погано, комусь воно не дуже, комусь воно дуже. Історія вирішить, гарно воно чи погано, по великому рахунку. От при Попові і Януковичі хотіли ж зняти, да, якому Януковичі? Це при Порошенко, по-моєму. Хотіли зняти Аранту. Уже ж було підписано, Аранту знять, все знищить, будемо робити модерне щось там. Я до чого веду? Розумієте? Монументи дійсно достойні, лишаться. І коли інколи питають мене, я перескочу, знаєш, але така ж думка в мене, коли мене питають, скільки треба, щоб зробити. Аранту я зробив за 2 місяці. Аранта розміром 4-поверховий будинок, 12 метрів. Да? Вона величезна, звісно. На ній море символіки, починаючи ще до християнської, ще з трипільської культури і так далі, до сучасності. Для того, щоб це зрозуміти, треба дещо знати. Я надію, що колись українці по-настоящему зацікавляться, хто ж вони такі. І чому ми на цій благодатній, дійсно найкращій землі на планеті. Найродючіше, чорноземище тут немірене. І понятно, що всі б хотіли б тут бути. У нас прекрасна, я вважаю, природа, прекрасна атмосфера. Ми тут, нам по великому рахунку ні жарко, ні холодно, нормально, і так далі. Звісно, ходили тут багато хто в кров влив в нас. Питань немає. Ну, і в мене є трохи грецької крові. Ну і що? Я що, від того менший патріот? Та ніколи в житті. Розумієте, в чому справа? Навіть коли мені моя рідня в Греції мене питає, я кажу, одну хвилиночку, тут ще питання, хто старший? Є питання. Це Древня Греція? Діло в тому, ні, Древня Греція – це греки, ахейці. Ахейці. Білобриси з голубими очима, так? А зараз хто там? Дорійці. А відкіля ж вони прийшли, ваші дорійці? Одну хвилиночку, давайте подумаємо. І давайте намалюємо ті шляхи, щоб не виявилося, що ми з ними прийшли. Бо ахейці лишились тільки в Спарті, там ілоти були, якщо ви пам'ятаєте. Це остаток, маленький остаток, бо їх всіх повибивали. Вони пишаються Гомером, але Гомер – ахеєць. Да. Ну і єдине, що скажу прямо, мене задівало так от, практично при всіх оцих, вони ортодокси в плані християнства, да? І не знищили вони скульптуру, не знищили вони свою культуру, правда? От так. Вони пишаються, що вони створили практично Європу. Так, да, створили. Да. І от мене те заділо. І я зробив цілу серію якраз, оце те, що отут ви бачите Велеса, да? Я створив цілу серію. 40 чимось скульптур величезних, не замовлення, не договор. Це я вкладав туди свої гроші, бо фармовка від Литва і так далі. Це величезні гроші. Вкладав і робив це. Для чого? Щоб ту знов вернути наші оці коріння, нашу культуру. Ви можете вірити в що завгодно. І кожен вірить в те, що йому підкаже серце. Але культуру свою до кінця треба знати.
Пане Анатолію, бажаю, щоб також це так вдалося реалізувати ваші ці ідеї. Звісно, ви довели до кінця все задумане і вистачило головне натхнення на все це. І щоб це якомога скоріше відбулося. Дякуємо за те, що прийшли, за ваш час. Я вам теж дуже вдячний. Я вам скажу, натхнення у мене море, але здоров'я тільки не те. Да. І от скажу вам ще таку штуку. Мене питають студенти інколи. Анатолій Васильович, ви щасливий? Я кажу, да, я дуже щасливий. А коли ви відчуєте, що вже не щасливий? Коли я прийду в майстерню і не знатиму, що робити. Поки у мене не вистачає часу на втілення творчості, я щасливий.